Моє шанування в ефірі Волинського телебачення. Передача «Тема дня». На Волині розпочався опалювальний сезон. Розпочався він вчасно. У зв'язку з цим користувачі почали більше користуватись газовими приладами. Ну і очевидно, що ми побачимо у своїх платіжках цифри найближчим часом, які ще будуть для нас незвичними. Саме тому сьогодні ми будемо спілкуватися із представниками підприємств «Волиньгаз» та «Волиньгазбуд». І ви, я думаю, отримаєте всю необхідну для вас інформацію щодо газопостачання на Волині. Отже, я представляю наших гостей. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгазбуд» Микола Тищук. Раді вітати вас у студії. Також у нашій студії заступник голови правління публічного акціонерного товариства «Волиньгаз» Андрій Карпомис. Вітаю. Отже, насамперед про те, що із 1 липня цього року ПАТ «Волиньгаз» припиняє постачання, припинило вже природного газу на території Волинської області. І постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, було анульовано ліцензію ПАТ «Волиньгаз» на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. І відтепер ці послуги здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньгазбуд». Чому? Для чого це було зроблено? Так, відповідно до постанови НКРЕ 1650 від 28 червня 2015 року ТОВ «Волиньгазбуд» отримало ліцензію на постачання природного газу за регульованим тарифом. Відповідно, з 1 липня «Волиньгазбуд» займається реалізацією природного газу населенню, займається постачанням природного газу бюджетним установам та промисловим споживачам. Відповідно, вже хочу додати, що постановою Кабінету міністрів від 1 жовтня 2015 року номер 758 покладено на «Волиньгазбуд», вже являється постачальником із спеціальними обов'язками. Це було зроблено на вимогу законодавства, на вимогу прийнятого закону про ринок природного газу ще в квітні 2015 року про розділення функцій постачання та транспортування. Тобто тепер розподілені обов'язки між двома компаніями, так, «Волиньгаз» і «Волиньгазбуд». Що залишається за «Волиньгазом» і чим займається «Волиньгазбуд»? «Волиньгазбуд» займається постачанням природного газу, а ПАТ «Волиньгаз» займається транспортуванням. Зрозуміло. Ну, попри всі побоювання про те, що, можливо, не розпочнеться на Волині вчасно опалювальний сезон, все ж таки всі роботи було здійснено і все відбулося так, як і мало бути, як було заплановано. Проте в «Волиньгазі» ще в серпні попереджали, що під загрозою зриву початок опалювального сезону. Завдяки чому вдалося все зробити вчасно? Ну, завдяки тільки одному, це були заведені ліміти природного газу, але заведені ліміти тільки були на Нововолинськ тепло і Ковель тепло, тобто це два підприємства, які на даний момент мають ліміти. Однак Луцьк тепло і Володимир-Волинський тепло, на жаль, лімітів так і не мають, але є питання в тому, що початок опалювального сезону все ж таки відбувся, на щастя. Наша влада дійшла компромісу з представниками НАК «Нафтогаз», і в принципі ПАТ «Волиньгаз» все зробив для того, щоб котельні були, газ був поданий до котелей. А як буде розвиватись далі ця ситуація? Чи можете ви сказати, на яких умовах було цього компромісу досягнуто? Ну, на жаль, адже рівень розрахунків все ж таки за спожите тепло, він не став кращим, і можливо, в зв'язку з тим, що тарифи значно зросли. Ймовірно, що проблеми будуть і надалі. Ви знаєте, просто тарифи зросли, це в Луцьк-тепло, і, в принципі, це питання більше до керівника теплопостачальної організації, але проблеми можуть бути, тому що я вже наголосив, як сказав вище, лімітів природного газу немає. Тому як ми будемо продовжувати далі транспортувати цей газ, це все залежить тільки від керівників міста і від керівників теплопостачальних організацій. Ви працюєте з користувачами, так, зі споживачами. Все ж таки ці функції залишаються за ПАТ «Волиньгаз». Так.
труднощі з початком опалювального сезону були? Ну, я вам скажу так, що в принципі оплата здійснюється на Волиньгазбуд. Волиньгазбуд нам, так як вона вже є незалежна, наголошу, нас незалежна постачальна організація, вона нам надає доручення для того, щоб ми здійснювали відключення. Тому що, в принципі, у нас всі важелі впливу, ми транспортуємо газ, ми відповідаємо за лічильники природного газу. У зв'язку з цим ми згідно доручення йдемо до споживача і з споживачем працюємо. Працювати з споживачем – це означає, що ми можемо його попередити. І через 10 днів, якщо споживач не відреагував на наше попередження, ми змушені йти до споживача і відключати його. Якщо споживач, на жаль, зірвав сам пломбу і не відреагував по оплаті, ми змушені будемо його механічно від'єднувати. Хочу наголосити, що з початку року було відключено більше 4,5 тисячі споживачів. І, в принципі, з цих 4,5 тисячі можу сказати, що левова частка оплатила цей борг. Тому що, в принципі, у нас завжди було, що літом споживачі сплачують. Ну, на жаль, ціна газу, зараз ціна газу з 1 квітня 7,188, це для споживачів, які використовують газ комплексно. І, ну, літом ціна була така. А от з 1 жовтня, так само хочу, щоб споживачі орієнтувалися, споживач, який спожив до 200 кубів, ціна газу буде коштувати 3600 гривень за 1000 кубів. Якщо більше 200 кубів, тобто якщо споживач спожив 201 куб, то за цей один куб він вже платить по ціні 7188. Тобто споживач сам може регулювати, скільки газу він спожив. І, в принципі, це було зроблено державою спеціально для того, щоб споживач, ну, споживач вже все-таки звернув, що в нього є вдома газ і потрібно його не просто використовувати, а ще й економити в першу чергу. Крім того, я б хотів би ще наголосити про те, що ми так само діє і юридичний відділ, який так само передає до суду даних споживачів. Крім того, є споживачі хитрі, називають, тому що вони можуть зірвати пломбу і не пускати нас, тому що в нього є помешкання, тому що в них є лічильник. Я хочу наголосити, так само звернутися до споживачів, що не робіть цього, будь ласка, тому що у нас це зафіксовано. І наш юридичний відділ буде передавати до суду даних споживачів. Навіть якщо він його платив, ми все одно за зрив пломби прийдеться сплачувати, тому що тільки Волиньгаз має право запустити газ в помешкання, тому ми будемо передавати до суду, і це буде лягати на споживача. Тому я би не радив би це робити для споживачів. Передбачено якісь штрафні санкції за це? Не штрафні санкції, а він буде сплачувати за те, що ми звернулися до суду, і сплачуватися те, що запуск газу, який би мав відбутися. Ну, то це теж виходить немаленька сума, тому краще просто звернутися до нас, і згідно закону, згідно постанови надання населенню послуг, ми на протязі 3 днів, в принципі, включаємо. Ну, можу сказати більше, ми, в принципі, стараємося, якщо споживач оплатив за борг, ми стараємося з дня на день відразу ж піти споживачу і включити цей газ. Не тяне. Зараз який рівень розрахунків за спожитий газ? Що ви можете сказати про це? На жаль, на сьогоднішній день рівень розрахунків не дуже високий і всього становить 80% за спожитий природний газ. А відносно боргів, то я б хотів би сказати, що населення заборгувало ПАТ «Волиньгазу» і ТОВ «Волиньгазбуту» кругленьку суму, яка становить 131 мільйон 800 тисяч гривень. Цей борг в порівнянні до минулого року зріс майже в 5 разів. Зрозуміло, що тут є причиною те, що виросла ціна в 7 разів, але зрозуміло, що тут є й борги населення, яке не оплатило. Біда в тому, що йде опалювальний сезон, і борги і оплата буде зростати, а ми переживаємо за те, що буде рости заборгованість, тому підприємству не буде чим розраховувати за цей природний газ перед постачальником, перед НАК «Нафтогазом». Тому, мабуть, такі от кардинальні рішення приймаються там про відключення, і, ну, дуже про це часто наголошується. І тому ми закликаємо наших споживачів вчасно розраховуватися за спожитий газ.
Багато нарікань і багато, це така гаряча зараз тема для обговорення, тарифи, які зросли, тим більше зараз опалювальний сезон, і багато хто заявляє про те, що ці тарифи є непідйомними. Що робити людям в такій ситуації? Тим, хто не може платити реально за ну, в першу чергу хочу наголосити, що на даний момент зараз держава надає субсидії, тому я раджу просто всім споживачам, які не можуть оплачувати, здійснювати оплату по тих рахунках, які виставляються, я би пропонував би звернутися в державну адміністрацію для того, щоб отримати субсидію. Це в першу чергу. Друге, часто їх доводиться добиватись цих субсидій. Дуже це не завжди просто, на жаль. Ну і наскільки мені відомо, що зараз спрощена система. Ще раз хочу, Волиньгаз не надає субсидії. Волиньгаз тільки фіксує факт отримання субсидії і факт оплати державою за цей газ, який використав споживач. Але крім того, Волиньгаз не настільки, скажімо так, іде людям на зустріч, скажімо, тому що. Ми можемо заключити договір реструктуризації, тому так само споживачі, які мають заборгованість, я так само наголошую, що краще прийти в ПАТ «Волиньгаз», звернутися і заключити договір реструктуризації і розбити ту заборгованість, яка виникла, тобто не тягнути до того часу, коли ми прийдемо і постукуємо в двері для того, щоб відключити цей газ. Тим більше з ДЛР опалювальний сезон, і я думаю, газ потрібний всім. Тому краще звертатись. Чи є категорії населення, які мають іще якісь, окрім субсидій, додаткові пільги? Так, є багато, ну не багато, але є категорії споживачів, які можуть отримувати, які мають право в держави це отримувати пільги. Я не буду всіх перелічувати, ну це є чорнобильці, це і державні службовці, міліціонери, воїни АТО і так далі. Багатодітні сім'ї. Тому є, якщо є оформлена правильно пільга, то я думаю, що там є і по 50, і 100%. Учасники бойових дій. Тому краще так само звертатися в СОБЕС і оформляти цю пільгу. Відповідні служби за тим, або дізнатися так, які пільги вам належать. Так. Лічильники. І ще одна тема. Так, до 1 січня 2016 року ПАТ «Волиньгаз» має встановити безплатно лічильники споживачам, які використовують газ для приготування їжі, так і підігріву води. Як ця робота просувається? Так, ви праві. Ми зараз все робимо для того, щоб встигнути це встановити. Тому так само хочу звернутися до споживачів при нагоді, що не потрібно закривати двері перед нами і говорити, що ми не допустимо, тому що ми змушені будемо складати акти відповідні про недопуск і змушені будемо з 1 січня відключати від газу, згідно постанови Кабінету міністрів. І тому я вас ми все робимо для того, щоб встановити ці лічильники, ми все робимо для того, щоб споживач, я взагалі вважаю, що краще, щоб споживач встановив лічильник, тому що коли є лічильник, ти маєш право сам слідкувати за використанням газу і сам контролювати своє споживання газу, а не по нормах споживання, яким доведено державою. І з 1 січня 2016 року ми зобов'язані будемо так само встановити, де лічильники, де є газ, використовується тільки на приготування їжі, тобто на газову плитку. Тому хочу, щоб споживачі, які, бо дуже багато споживачів звертається до нас з проханням встановити лічильника там, де тільки газова плитка, тому просто говорю, що з 1 січня ми будемо йти і до вас. Тобто до 1 січня 2016 року цей етап роботи вже буде пройдено, ви його плануєте завершити, так? Ну, ми плануємо, але я вже вище сказав, що є споживачі, які просто закривають двері, не допускають нас до помешкання, і у зв'язку з цим у нас є великі проблеми з цим, на жаль, і ми не можемо зайти, встановити лічильник, якщо двері закриті. А є якісь важелі впливу чи ресурс, знову ж таки? Ну, я вже сказав, що ми до 1 січня поки встановлюємо, а вже важелі впливу будуть з 1 січня, і це буде тільки відключення від газопостачання. Чому люди відмовляються встановлювати лічильники? Можливо, є якісь причини? Ну, це причини є, в першу чергу, це лічильник нема де встановити. Кухня мала, кухня велика, стоїть тумбочка і так далі. Лічильник невеликий. А є питання в тому, що є ще норми споживання. Норми споживання держава, скажімо так, не проаналізувавши ситуацію, не проконсультуватися з газорозподільними організаціями, зменшили норми споживання в 3 рази.
тобто з 23,6 для відповідно до 9,4. Тобто, ну, споживання, норми споживання були дуже зменшені, неправомірно зменшені, я ще раз говорю. І тому, в принципі, через це ми несемо великі збитки, тому що не дораховуємося по нормам споживання дуже великий об'єм газу. Тобто все, що понад норму для споживача, він оплачує за вищою ціною, так? Ні. Норма споживачу встановлена норма споживання. Так, 9,4, якщо використовуємо більше, ціна залишається тією. А більше ми не можемо використовувати, тому що якщо норма споживання є, тому вона є, вона фіксована, і споживач, ми не можемо споживачу більше поставити, тому що там немає лічильника. І чи він використав 9,4, чи він використав 9,5, чи 10, чи 15 кубів, я про що і говорю, що держава не проаналізувала цю ситуацію. У зв'язку з тим, що, в принципі, коли ми аналізували, то норми споживання зовсім інші, ніж встановлені державою. Тут уже вирішити нічого не може компанія? Ну, на даний момент, скажімо так, йдуть переговори, і ми скрізь стукаємося, і в НКРЕ, і в Кабінет міністрів, і, в принципі, є розуміння, і я думаю, що якщо, думаю, що може зміниться щось. На жаль, щоб правильно облікувати цей газ, який спожито, може бути прописана 1-2 людини, а проживати фактично 3-4. Зрозуміло, що всі аналогічно використовують цей газ, а тому і не відповідають ці норми реальному споживанню. Щоб облікувати реально природний газ, який спожитий, то це тільки можна засобом обліку, тобто встановленням лічильника. І ще ви хотіли показати платіжку, так? Да, я хочу. Це платіжка нового зразка? Да, це платіжку, яку отримують всі споживачі. Я хотів би сказати, що по цій платіжці споживач може сам регулювати свої куби, прописувати їх. От в першому і друга графа – це встановити показник, який був, показник, який є, скільки кубів фактично він спожив і кількість, яку він повинен платити, тому що ціну всі добре знають – 7,188 або 3,600, якщо спожив до 200 кубів. Тому, в принципі, цю платіжку, цю частинку можна відірвати, залишити це на Укрпочті, там, де ви сплачуєте, або в Ощадбанку, і вона автоматично попадає до нас, і ми, згідно вашої ж платіжки, ми вносимо ці показники в нашу систему. Тому споживач, я споживачу навіть рекомендую самому регулювати ці відносини між нами і ним. Це буде найкраще і простіше, і ефективніше для самого споживача. Дякую. У ПАТ «Волиньгаз» вже декілька місяців працює контакт-центр. Яка була мета створення контакт-центру і функції, які він виконує? Контакт-центр був створений з метою надання консультацій різного роду. Ну, а саме головне, щоб споживачі могли звернутися до контакт-центру і подати свій показничок, який в їх є на лічильнику. Як от вже показує практика, порівняно з серпнем місяця, кількість дзвінків зросла на 56%. І от за вересень місяць звернулось споживачів до контакт-центру, 18 082 дзвінка поступило. Ну, звертаються по різних питанням. Я б сказав, ну, саме головне і саме більше звернень це було по подачі показників лічильника, це було більше 12 тисяч, і звірка особового рахунку, це було 3,5 тисячі абонентів звернулося. Ну, так як особовий рахуночок ще не всі переуклали договори, то для того, щоб проплатити за газ, зачастую виникали питання на Укрпошті, виникали по банківських установах, коли там споживачі зверталися старим особовим рахунком, не завжди приймали платежі. Але ну, на сьогоднішній день вже це питання врегульовано, приймають і по старих особових, і цим же ж всім абонентам присвоєні з 1 липня нові особові рахунки.
Я б хотів би ще раз звернутися до споживачів. Якщо виникають питання якихось непорозумінь, то я хочу назвати ще раз номер, що контакт-центру – це 280-104. Якщо телефонувати з Луцька, з домашнього телефону. Якщо телефонувати з мобільного телефону 0332-280-104, ну і так само з інших районів Волинської області. Думаю, що збільшиться кількість дзвінків після нашого ефіру до вашого контакт-центру. Але чи дзвонять за тим номером, аби скаржитися? Зазвичай за цим номером не скаржаться, тому що за цими номерами зазвичай надають консультацію. Так що тут, якщо скаржники приходять або звертаються вже особисто самі і вирішуються ці питання. Крім того, хотів би доповнити свого колегу. Дзвінки приймаються з 8 ранку до 8 вечора. Крім того, у нас ще є сайт 104.ua, де ви можете почерпнути всю інформацію, яка вам необхідна. Там є і постанови, там є і закони, там вся інформація для споживача. Крім того, можна передати навіть показник по інтернету. Для того, якщо в кого є інтернет, можна це зробити для того, щоб легше і не потрібно дзвонити на контакт-центр чи в ПАТ «Волиньгаз». Тому ми все робимо для того, щоб полегшити споживачам будь-які звернення. Дякую вам, дякую за те, що ви надали нам важливу для усіх інформацію. Ви дивились передачу «Тема дня». Сьогодні ми говорили про газопостачання на Волині, спілкувалась із фахівцями Товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгазбуд» та ПАТ «Волиньгаз». Будьте з волинським телебаченням, хай щастить, до зустрічі!